чути. Чую добре, чудово чую. Вас також чудово чути. І тоді на продовження про тарифи теми можете завершити вашу думку про те, що пан Шмигаль говорив на Погоджувальній раді, і тоді підемо до того, що ж робити з тарифами. Я просто скажу, що коли Шмигаль виступав і з нього закінчився регламент, Разумков показово не захотів йому надавати ще час, щоб він завершив свої думки там з приводу зниження тарифів і так далі, тому подібне. Тобто це чітка демонстрація, що назріває конфлікт по лінії Верховна Рада-уряд. Так? І я думаю, що якраз, якщо не зараз, то, можливо, десь навесні стане питання взагалі прем'єр-ради, можливо, нового уряду. Тому що, напевно, цей уряд не справився з поставленими задачами ні по тарифам, ні по вакцинації українців, відповідно. Так? І тому ось нас може очікувати вже третє, можливо, третій вже кабінет міністрів при президенті Зеленському, хоча це, в принципі, не є нормальним, коли уряди ось так кожного року змінюються. Це демонстрація, напевно, політичної кризи. І я поки що не бачу, яким чином влада могла б з цього вийти, окрім, я не знаю, поставити, точніше, запропонувати якогось, можливо, важкого ваговка політичного, так, а не просто якихось маловідомих людей, котрих, в принципі, ось, про котрих нічого не знає суспільство, ні про Гончарука, ні про Шмигаля і так далі. А, пане Криле, ну але тоді що робити з тарифами безпосередньо? Тобто, чому ми чекаємо від уряду яких рішень, якщо от люди протестують, а народні депутати протестують проти підвищення тарифів? Але ми пам'ятаємо, що підвищення відбувається, тому що ринкова ціна вартості ось цього газу, вона вища, ніж нині ми сплачуємо або ніж сплачували раніше. Тобто, підвищення відбувається, тому що хочуть вже не стримувати і доплачувати з бюджету держави за ці тарифи, як було раніше, а щоб це все було прозоро і чесно. Скільки вартує газ там, і його доставка і так далі, стільки люди і сплачували. Але це дійсно вище, ніж люди звикли, вище, можливо, ніж хтось може собі дозволити. Тоді що робити? Залишати тарифи обмеженими, доплачувати з бюджету або ж залишати збитки газопостачальним компаніям, які, власне, або недоотримують прибутки, отримують збитки, або ж навіть заходять в борги і потім вони знову комусь не можуть на початку сезону вмикнути опалення і так далі. Ну, тобто, чи є звідси вихід прямий з ситуації просто обмежити тарифи, не знаю, поставити їх на рівні 5 гривень, от вам. Але ж це знову створить іншу проблему, яка також відіб'ється на українцях безпосередньо. Так, розумієте, всі ці тарифи, так, що 6,99, що там 10 гривень, що 7, що 8, це, по суті, політична ціна, так? Оскільки вона береться не з економічної собівартості видобутку газу, а з якихось формул, котрі вигадує Нафтогаз. То в них був Дюссельдорф плюс формула, тепер Амстердам плюс формула, так? Вони беруть чомусь ціну на газ в Голландії, додають доставку до цієї ціни з Голландії в Україну. І ось вимальовуються всі ці космічні цифри в платіжках. Якщо б вони змінили підхід і почали його, ну, умовно кажучи, цей тариф формувати з того, що у нас є газ власного видобутку, так? Туди додати якийсь там прибуток Нафтогазу, там відсотків 20-30, тоді додати там транспортування і ПДВ. І тоді, я думаю, це була абсолютно обґрунтована цифра в районі 4 гривень за один куб. Розумієте? Але є бачення, що, напевно, є багато зацікавлених, щоб просто наживатися на цих умовних ринкових тарифах, котрі зовсім не є ринковими, ось, і просто класти ці гроші собі в кишеню, так? Ми ж бачимо, які там премії українці Нафтогазу, так? І так далі, тому подібне. Тому якраз рішення повинно бути в першу чергу політичним. Я думаю, тут більше навіть залежить не від Шмигаля і від його виступів, а від Зеленського. Чи зможе він якось сьогодні на засіданні фракції, так, куди він хоче приїхати, розповісти депутатам, що не можна, так, щоб українці віддавали за комуналку по 60-70% від своїх доходів на місяць. Це є абсолютно не європейським підходом. Там платять не більше 20-30, це максимум. Ну і коротко ще хочеться тоді обговорити інші плани Верховної Ради щодо більш політичної, так, не стільки енергетичної, економічної частини, політичної, те, що стосується закону про народовладдя, наприклад, його можуть ухвалити у вівторок. Чи є шанси дійсно, що це станеться вже остаточно у вівторок? Ну і які питання до законопроєкту, тому що він змінювався кілька разів, от ваші коментарі по референдуму? Ну, я хочу нагадати нашим глядачам, що це, якщо взяти програму Зеленського предвиборно, то в них це було першим пунктом – прийняти закон про народовладдя, да? Тобто про референдуми, плебісити і так далі. Тільки чомусь пройшло півтора роки, майже два вже, по суті, а вони лише згадали, що треба рухатися в виконанні своїх предвиборних обіцянок. Тому буде дуже цікаво подивитися, як він буде остаточно виписаний, так? Чи буде там можливість якихось, скажімо так, референдумів народної ініціативи, чи буде там зафіксований імперативний характер цього референдуму, так, що його рішення буде автоматично зразу
легалізуватися без там, ну, умовно кажучи, повторного голосування за це рішення парламентом, як це було в 2000 році, коли народ один раз виказався на референдумі, а по факту потім Верховна Рада нічого з цього не імплементувала. Ось є маса питань, і чи не, на жаль, не буде так, що ось цим законом про народовладдя просто будуть як ширмою так намагатися замулити чи на другий план відтіснити питання тарифів, так, котре, напевно, не актуальніше на сьогодні серед українців, так, просто підсунувши їм якусь ефемерну можливість референдуму, котре влада, особливо, я так бачу, не збирається по жодному питанню призначати. І також реформа СБУ на порядку денному на четвер може бути. І це теж законопроект, наскільки я пам'ятаю, він має в тому числі прибрати ось це управління К, яке займалося економічними злочинами, на яке було найбільше нарікань, можливо, в системі СБУ, найбільш корупційні так схеми. Там були за заявами журналістів та експертів. Так от, що дасть цей законопроект, і якщо він буде ухвалений? Ну, наскільки я бачив, в остаточній редакції це управління, яка там залишалася. Треба ще подивитися, як він буде завтра голосуватися, якщо взагалі буде. Тому що це по суті, також довгоіграючий законопроект, який розглядається вже півтора роки. Баканов намагається його там кудись просунути через парламент, але то нема часу, то нема голосів. І тому ми бачимо, у нас така парадоксальна ситуація, що національну поліцію, так, ми відреформували вже 6 років назад, так, і ми бачимо, що є у неї дійсно якісні зміни, так, і що якраз ось можна сказати, що ось цю реформу можна поставити в заслугу так і Авакову, так і що ми можемо хоч щось продемонструвати західним партнерам, як зміни за останні роки. А ось СБУ чомусь ми залишили в тому вигляді, яким воно було по суті з 90-х років, і на жаль, не було політичної волі ні попередні роки, ні зараз, так яким чином швидко привести, знаєте, до такого знаменника, як повинна працювати спецслужба у розвинених країнах. Тобто вона повинна займатися питаннями національної безпеки, питаннями боротьби з різними там кібербезпеками, там шпіонажем і так далі. А в нас вона чомусь займається то контрабандою, то корупцією, то взагалі невідомо чим, що їй в принципі не властиво за її функціоналом, як це відбувається в цивілізованих західних державах. Тому я сподіваюся, що цей проект також буде прийнятий, що якраз до національної поліції, так, відреформованої і працюючої, додасться ще й таке саме абсолютно оновлене СБУ. Також цікаво про відставки. Якщо ви говорили, що можливо будуть відставки або всього уряду, або в уряді, вони і попереднього року, тобто наприкінці 2020 року, вони були вже там деякі висіли на волоску на посаді, але так і не відбулося звільнень, лише були певні призначення так на вакантні місця. Хоча очікували, що кадрові питання завершаться чиїмось звільненням. Цього разу, якщо ви вважаєте, що будуть відставки, хто найперше і коли це може почати? Після якої дати, якої обставини, так, наприклад, ну, завершиться, там, вакцинація почнеться і вже міністра у відставку, або, наприклад, ну, тобто, які події можуть спричинити вже ці відставки? Ну, тут ситуація така, що, я думаю, спочатку треба дивитися не стільки на відставки, скільки на непризначення. Тобто, я дуже маю великі скепсис, що за Вітренка знайдуться голоси на цьому тижні. Так, і це буде першим дзвоником, що голосів під ось нові кадри від президента в Раді поки що немає, так? А щодо відставки якихось більш глобальних, то, скоріш за все, логіка електоральна, політична, буде демонструвати, що відставку навесні потрібно відправляти весь уряд, так? Тобто, це якраз, щоб, умовно кажучи, завершився опалювальний сезон, наступила кліматична весна, так? Щоб по природнім причинам спалах захворювання на ковід пішов вниз. І тоді можна буде всі ці зимові негаразди списати на уряд Шмигаля як людина, що провалила свою роботу. Просто тут накладається питання інше, кого ставити у заміну, так? Де кого пропонувати, тому що, умовно кажучи, той же Вітрянка, котрого пов'язують з одним олігархом, він не прохідна фігура, так? Ну ось та ж, не знаю, Тимошенко, так? Вона, по суті, просто з'їсть тоді самого вже Зеленського. Тобто брати якусь людину на кшталт Шмигаля чи Гончарука, котрих ніхто не знає, і вони не несуть ні за що відповідальності, також це невдала спроба. Тому я поки що скажу, бачу, що з чинних команди правовладної, напевно, є одна людина, що може ще зібрати під себе голоси в Верховній Раді, так, котра вже 7 років очолює одне правоохоронне відомство. А так і інших поки що я кандидатури особливо не бачу, кого Зеленський взагалі може запропонувати.
Пане Криле, є ще у моїй колеги одне запитання до вас, Жені. Є питання коротко, я б хотіла, от, власне, сьогодні ще обговорюємо день народження Володимира Зеленського, і, зокрема, привітання йому. От на офісі, на сайті Офісу Президента в Фейсбуці, на сторінці, виклали таке привітання, різні люди, і діти, і дорослі, лікарі, викладачі, музиканти вітають гаранта з днем народження. В принципі, бачимо, що коментарі є достатньо негативні, а також є інформація, нашим колегам поділилася прес-секретарка Володимира Зеленського пані Мендель, що найкращим подарунком, як сказав Володимир Зеленський, який він хоче, це щоб люди надіслали, хто скільки зможе, там, в будь-яку інфекційну лікарню, і це буде прийнято як подарунок. От тут така негативна реакція під постами офіційними на офіційних сторінках Офісу Президента і Слуги народу. І така його заява. Це є такий як захист, чи як ми можемо обговорювати сьогодні таку подію? Тільки я вас попрошу коротко. Ні, ну, і, в принципі, це добре, що Зеленський турбується про лікарні і про хворих. Так, але, чесно кажучи, це якось виглядає якимось, знову ж таки, якимось черговим або піаром, або популізмом. Тобто взяти і призначити, ну, точніше, по суті, ну, якимось чином віджартуватися, напевно, так, ось у свій день народження, щоб отримати поменше хейтів. Хоча я розумію, що, напевно, сьогодні не той день, коли б... можливо, було б актуальним критикувати президента, так, але він сам чомусь, замість того, щоб якимось чином в цей день, можливо, провести короткий звіт своєї роботи, так, він вирішив просто влаштувати якісь, ось, ми ж бачили його сьогодні в Фейсбук, так, то він десь в спортзалі там сидить, то ще щось. Тобто, ну, чесно кажучи, ну, мені здається, ну, напевно, так і не підріс він до якоїсь державницької позиції, так, щоб намагатися як умога менше вип'ячувати якісь свої власні так бажання людські, хоча це, напевно, нормально, і більше якраз виходити з якихось інтересів державних і національних. Пане Криле, спасибі вам за коментарі, за час, який ви виділили, щоб долучитись до нашого етеру. Кирило Молчанов, політолог, був разом з нами. Ми обговорювали, власне, пріоритети Верховної Ради на цей пленарний тиждень і навіть день народження президента України. Ну і тоді продовжимо тему тарифів, тему газу і, зокрема, енергетичної незалежності. Україна має намір від'єднатися від енергосистем Росії та Білоруси. Про це в етері одного з телеканалів заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він зазначив, що у 2023 році планують увійти до системи енергопостачання ЄС. Нагадаю, від початку року втратила чинність заборона на імпорт струму з Росії та Білорусі. Вона діяла з квітня 2020-го. У Росії електроенергію не купують, а імпорт з Білорусі обмежений 900 мегаватт-годинами, повідомив минулого тижня прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, питання політичної доцільності таких закупівель наразі не обговорюють. На зв'язку з нами Марія Яковлєва, експертка з питань енергетики. Пані Марії, вітаю вас. Вітаю вас.